Що стосується подальших дій, я звернусь до президента України з тією метою, щоб Рада національної безпеки і оборони України прийняла остаточне рішення про формат наших стосунків і про ті заходи, які українська влада повинна робити як по поверненню Автономної Республіки Крим до складу України, так і по побудові економічних, соціальних і будь-яких інших стосунків по відношенню до Автономної Республіки Крим і щодо боротьби з російськими окупантами, які захопили територію Автономної Республіки Крим.